Вітаю вас. У протоколі перевірки районно однієї школи було написано «Кидається в очі низька успішність учнів». Або читаю «У парку стоїть унікальна споруда, що кидається в очі своєю красою». Чи правильно тут ужито дієслово «кидається»? Ні, неправильно. Адже воно скальковано з російського словосполучення «бросаться в глаза». А в українській мові словом «кидатися» передається раптова, іноді необдумана дія. Наприклад, «кидатися словами», «кидатися до перехожого». Риба теж кидається в річці. Треба пам'ятати, коли явище чи поняття привертає увагу якимись рисами, ознаками, то правильно говорити «впадає в око». Тож у наведеному вище прикладі слід було написати «впадає в око низька успішність учнів». У парку стоїть унікальна споруда, що впадає у вічі своєю красою. Запам'ятайте, так буде українською.